довели до Міхаїла Саакашвілі рішення компетентного органу про його повернення до країни попереднього перебування. Але під час виконання процедури на представників Держприкордонслужби та Державної міграційної служби накинулися невідомі із оточення Міхаїла Саакашвілі. Прикордонники змушені були захищатися та застосували силову підтримку. Нагадаємо, що на підставі засідань судів першої та другої інстанції Міхаїл Саакашвілі перебував на території України незаконно, а тому із дотриманням юридичних формальностей був повернутий до країни, звідки свого часу він прибув, порушуючи законодавство України.